Інна Глега, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Ким ви були до війни? До війни, в принципі, як і зараз, я працювала в поліції, очолювала сектор комунікації, займалася зв'язками з громадськістю. В принципі, моя діяльність зараз триває в цьому руслі, але вона, звісно, дуже змінилася, сильно змінилася у зв'язку з війною. До війни в мене було багато різноманітних планів, причому таких далекоглядних планів. Зараз я намагаюся такі плани не будувати, тому що війна показала, що немає впевненості у завтрашньому дні і потрібно більше жити сьогоденням, а не відкладати щось на завтра. Якщо я ще до війни знала, що може бути через 10 років, яким буде моє життя завтра, післязавтра і через 5 років, то на сьогоднішній день впевненості у майбутньому у мене немає, але у мене є впевненість у завтрашньому дні. Роль поліції в реаліях сьогодення. Поліція завжди належала до сил безпеки і оборони за будь-яких часів, і просто зараз мало хто це пам'ятає, але ще починаючи з 2014 року, коли в Україні розпочалася війна, поліцейські також разом з військовими були на передовій, зокрема, що стосується хмельницьких поліцейських, то у нас був спеціальний добровольчий підрозділ під назвою «Богдан», який разом з військовими на сході країни боронив наш край, територіальну цілісність. Особливості служби поліцейських під час воєнного стану. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, звісно, що ніхто з нас до того не знав, що таке повномасштабна війна. Так, нас готували, так, ми завжди були готові зібратися за сигналом тривога, але зазвичай ми звикли до навчальної тривоги. Тому, коли прозвучав сигнал бойової тривоги, звісно, що ми всі люди і у нас з'явилася тривога, хоча внутрішня тривога. Хоча ми мали чіткий алгоритм дій, ми його дотримувалися і завдяки цьому в наших лавах не було жодної паніки. Ми діяли чітко, ми отримували зброю. Ми розуміли, що наші функції дуже зміняться, суттєво зміняться. Ми ще не знали до кінця як, але розуміли, що так, як було до того, уже не буде. І разом з поліцейськими функціями нам довелося виконувати такі обов'язки, які раніше були нам невластиві. Ми не лише боролися зі злочинністю, ми боролися з колаборантами, ми шукали диверсійні групи, ми перевіряли будь-яку інформацію, яка надходила від наляканих людей у перші дні війни. Ми надавали різноманітну допомогу, тому що саме у перші дні війни поліція перетворилася на такий підрозділ, можна сказати, СОС. Люди телефонували на лінію 102 з будь-якого приводу. Навіть з тих питань, які зовсім не стосувалися безпосередньо поліцейської діяльності, вони просто хотіли поради, допомоги, якого заспокоєння. Вони не знали, що їм робити, і запитували, яким має бути алгоритм їхніх дій у тій чи іншій ситуації. Вони намагалися отримати якусь інформацію щодо виїзду за кордон, щодо зниклих безвісті родичів. Тобто дуже широкий спектр повноважень тоді у нас був, дуже широкий спектр тих дій, які нам довелося виконувати вперше в своєму житті, але я вважаю, що поліція впоралася з цим, і на сьогоднішній день ми стали сильніші, ми набагато підкованіші, ми знаємо вже, як діяти в різноманітних ситуаціях, і нас дуже важко застати, як кажуть, врасплох. Вплив війни на злочинність. У перші дні війни поліція посилено патрулювала вулиці наших міст, сіл. Це було 24/7, ми фактично не спали, ми не бували вдома, ми жили на роботі. Звісно, що у перші дні війни рівень злочинності дуже знизився, тому що всі були страшенно налякані, не знали, що їм робити, боялися виходити з дому. Тоді була дуже сувора комендантська година, яка фактично діяла більшу частину добу. Зараз вже пройшов час, люди трохи адаптувалися, злочинність почала повертати на вулиці наших міст. Звісно, вона трохи стала інша. Навіть якщо взяти ті самі шахрайства, які і до війни лідирували, скажімо так, у списках поширеної злочинності, то вони зараз стали більш орієнтованими на ті проблеми, які сьогодні є в нашому суспільстві. З'явилися види шахрайств, пов'язані з продажем військової амуніції. З'явилися види шахрайств, коли шахраї телефонують родинам зниклих безвісті військових чи загиблих військових і за винагороду пропонують надати інформацію. Насправді не надають жодної інформації, просто заволодівають коштами. Тобто, як не прикро, але для цих людей немає абсолютно нічого цінного у цьому житті, і вони спекулюють навіть на таких темах. Чи змінилось ставлення людей до поліції з 2022-го?
Ставлення однозначно змінилося, особливо ми це відчували на початку війни, коли нам, безумовно, довіряли громадяни, коли до нас йшли за будь-якою допомогою, нас підтримували і нас і зараз продовжують підтримувати. Дуже багато волонтерів надають допомогу тим нашим поліцейським, які сьогодні воюють на передовій пліч-опліч з військовослужбовцями. Ми відчуваємо цю підтримку щоденно, ми відчуваємо це розуміння і буквально ось на днях навіть учні одного з профтехучилищ відновили автомобіль і передали його на потреби поліцейських, які на сьогоднішній день воюють. Чи збільшилась кількість охочих долучитись до лав правоохоронних органів? Можу сказати, що кількість охочих збільшилася, особливо коли ми оголошували набір до штурмової бригади поліції «Лють», яка безпосередньо займається тим, що воює разом з ЗСУ. Було дуже багато бажаючих, причому різного віку люди приходили, починаючи зі шкільної лави від 18 років і навіть до глибоко пенсійного віку, вони хотіли бути корисними. Мобілізація поліцейських. Поліцейських немає жодної броні, ми просто всі перебуваємо на спеціалізованому обліку. Як я вже сказала, ми одразу входили до Сил безпеки і оборони. Просто люди дуже мало знають, що поліція теж воює. Можливо, за рахунок того, що поліцейські на передовій не носять синю форму, до якої звикли громадяни, яку звикли бачити тут, там вони воюють також у камуфляжі, тому, можливо, і складається таке враження, що поліції там немає. Але насправді поліцейських дуже багато, і сьогодні ми вже маємо навіть в лавах поліції Хмельниччини понад 600 учасників бойових дій. Щодня фактично ми когось з наших колег відправляємо на передову, і це не лише спецпідрозділи, тому що спецпідрозділи стали першими підрозділами, які пішли воювати з перших днів війни. Але якщо до 2003 року фактично поліцейські були не комбатантами, то у 2003 році була внесена спеціальна поправка до статті 24, це пункт 2, і в законі про Національну поліцію України з'явилася поправка, з'явився пункт, який теж передбачає участь поліції в обороні держави, тобто фактично участь у веденні бойових дій. І на сьогоднішній день ми маємо дуже багато наших колег, серед яких, на жаль, є і загиблі, є і поранені, які пішли захищати Україну в числі перших і продовжують це робити. Чому вас навчила війна? Війна навчила мене тому, що не можна відкладати життя на завтра, тому що завтра просто може не наступити. Війна навчила мене тому, що матеріальні цінності, яким ми приділяли багато уваги до війни, насправді це не цінності, це фальшиві цінності, це якась заміна чогось більш важливого. Найбільша цінність в нашому житті – це наші люди, наші близькі, які нас оточують, які були поруч з нами в найважчі хвилини нашого життя. І потрібно саме робити акцент на часі, який ми можемо приділити сім'ї. Кожну вільну хвилину потрібно приділяти своїм друзям, близьким і рідним, тому що не знаєш, що буде завтра, не знаєш, чи ти зможеш побачити цю людину. І ніколи не потрібно відкладати на завтра якісь важливі речі і важливі слова, які ми хочемо сказати. Навіть якщо ми ображаємося, навіть якщо ми переживаємо якісь негативні емоції, ніколи не можна це тримати в собі, потрібно спілкуватися, більше спілкуватися. Ми перейшли в такий спосіб спілкування, як месенджери, але саме війна показала, що нам не вистачає живого спілкування. І кожну вільну хвилину я зараз намагаюся приділяти спілкуванню з близькими і дорогими мені людьми. Найемоційніший спогад за період повномасштабної війни. Ну, звісно, найемоційніший спогад залишився саме від першого дня повномасштабного вторгнення. Я ту добу чергувала, була на добовому чергуванні, перебувала на службі. І я ніколи в житті не забуду цей момент, коли зателефонував на телефон черговий і сказав у трубку «бойова тривога». Перед цим в нас було багато тренувань, ми постійно тренувалися, ми постійно чули у слухавку телефона сигнал «навчальна тривога». І тут такий якийсь конфлікт у свідомості відбувся, що вухо чує, що це бойова тривога, але мозок відмовляється сприймати саме це і десь ще тримає, плекає надію, що, можливо, все-таки це чергова навчальна тривога. Тому що я дуже вірила в те, що у цивілізованих країнах не може бути війни, тому що дорослі люди мають вміти домовлятися, тим більше у наш час. Але, на жаль, таке все-таки сталося. І
Це такі найемоційніші спогади, які в мене були взагалі від початку війни і які збережуться на все життя. Тому що передати ці емоції, відчуття, коли в один момент руйнується абсолютно все твоє життя, всі твої плани, все довкола, коли ти вперше в житті не знаєш, що тобі робити, і просто дієш механічно по завченому алгоритму. Я сподіваюся, що таких більше негативних емоцій в моєму житті не буде. Якою буде Україна після перемоги? Я переконана, що Україна буде процвітаючою європейською діджиталізованою державою. Багато років тому, ще навіть до початку коронавірусу, пандемії, я мала досвід перебування у одній невеличкій європейській країні. Це була Естонія, яка на той момент вважалася найдіджиталізованішою в Європі, куди з'їжджалися лідери усіх світові лідери, і Макрон, Меркель і безліч інших керівників держав. Вони приїжджали переймати досвід, як саме відбувається діджиталізація в країні. І ось, коли я спостерігаю за нашою країною за ці останні 2 роки, попри те, що нам дуже важко, у нас було зруйновано багато надій, сподівань, багато звичних речей для нас, як ми почали розвиватися саме у цифровій сфері, то я більш ніж просто переконана, що після війни ми станемо такою мекою для людей, які захочуть прийняти цей досвід, які захочуть стати такою ж цифровою державою. В принципі, навіть і зараз уже дуже багато країн переймає наш досвід. Тому в мене є сподівання і є віра в те, що наша Україна стане саме лідером у цій сфері, розвиненою, процвітаючою державою, куди будуть мати за честь відправляти навіть вчитися своїх дітей, високопосадовці з інших країн. Українці однозначно будуть ще більш патріотично налаштованими, тому що зараз в умовах війни росте те покоління, яке вже знає не з літератури, не з книжок, не з казок, що таке патріотизм. Вони бачать це на власному прикладі, на прикладі своїх однолітків, на прикладі своїх батьків. Тому однозначно це буде патріотично налаштована нація, високорозвинена нація. Це будуть ті люди, які знають, що таке справжні цінності. І однозначно, що ці цінності будуть зовсім іншими, і вони будуть далеко нематеріальними.